За минулу добу на Волині виявили 25 нових випадків захворювання на COVID-19. Найбільше в місті Коваль – 7 людей. Та у Луцьку – 6 осіб. У Луцькому районі виявлено 5 нових випадків коронавірусної хвороби. В Ковальському районі – 2 нових випадки. По одному хворому на коронавірус виявили в Іваничівському, Ружищенському, Ківерцівському, Любашівському та Володимир-Волинському районах. За добу одужало 13 осіб, серед них – 2 дітей та 2 медичних працівників. В офіційній статистиці за минулу добу – 2 смерті. 54-річний пацієнт психіатричної лікарні в селищі Олика Ківерцівського району та 75-річна жінка з села Фалемичі Володимир-Волинського району. Станом на 4 червня на Волині зареєстровано 986 випадків COVID-19, підтверджених лабораторним методом ПЛР. 292 особи одужало, 29 випадків хвороби завершилося летально. За минулу добу по Україні зафіксовано 588 нових випадків захворювання на COVID-19. Загалом на сьогодні в нашій країні лабораторно підтверджено 25 411 випадків коронавірусної хвороби.